В обласній раді утворилася нова депутатська група «За добробут Хмельниччини». До її складу увійшли в основному позафракційні депутати, колишні регіонали на чолі з Ігорем Добжанським. З такого повідомлення і розпочалося пленарне засідання. На порядку денному 27 питань. Перший блок – про депутатські запити. Серед тих, які погодилися взяти на контроль обласної ради, і звернення Віталія Олуйка до керівництва обласної прокуратури, територіального відділення Держфінінспекції в області та Хмельницької міськради. В ньому, зокрема, йдеться про невдоволеність громади Хмельницького нераціональним використанням бюджетних коштів на ремонт тротуарів у центрі міста. Хмельничани обурюються, що нові тротуари стануть не окрасою міста Хмельницького, а безпеком. Сюди горби, ями, хвилі, аж ноги провалюються подекуди. Пропалені бордюри, невиремінні площадки, криво покладена плитка. Це безгосподарська розтрата бюджетних коштів, яких і так катастрофічно не вистачає. Це шкідництво та крадіжка. Далі розглянули низку питань про кадрові затвердження. Депутати підтримали усі, крім призначення Інни Гонтар на посаду директора обласної фірми «Кіновідеопрокат». З шести ж підприємств, які сподівалися отримати дозволи на користування надрами, одержали їх лише два. Шепетівське комунальне підприємство, водопровідно-каналізаційного господарства та приватне підприємство «Рудпол». Причому при розгляді цих питань депутати працювали неуважно, через що доводилося голосувати по кілька разів мало не з кожного пункту. Навіть коли питання про відводу води в Шепетівці, його провалюють, і ми мусимо повертатися до нього, значить його просто ніхто не слухає. Чи це байдужість, чи це кінець року, чи це вибори, ну, з часом ми побачимо. Але напередодні Нового року хотілося б злагодженої роботи. Сподівалися на підтримку депутатського корпусу й представники підприємства «Скарби Яснозір'я». Воно має угоду про наміри з польськими інвесторами, які готові вкласти 2 мільйони євро на розвідку так званої «зеленої глини». Думки щодо надання їм дозволу у депутатів розділилися. У нас є розроблений в області інвестиційний проект по цьому питанню. І не треба вже нічого вчати. Тому я думаю, що ви не готові до цього проекту, і тому не готові. Вони не готові. Якщо ви на сьогоднішній день не знаєте, що ви маєте робити, і ще будете навчати, ми вже все вивчили. Років 15 назад все зроблено. Як наслідок, голосів «за» для погодження цього питання не вистачило, що досить несподівано, вважає голова обласної ради. Коли людина доводить, керівник підприємства, що сюди хочуть вложити 2 мільйони євро, ви ж розумієте, зразу, коли ця інвестиція заходить, будуть виконуватися роботи, буде сплачуватися ПДВ. Ми зразу повинні розуміти, що 400 тисяч євро – це зразу сяде в районний бюджет, який на сьогоднішній день дуже важкі і пусті. Ну, говорить більше всього, що популізм. Дуже важко, що ми цього не приймаємо, дуже важко, що ми не робимо, не йдемо кроком вперед. Решту ж питань про затвердження кількох нових обласних програм та стосовно врегулювання комунальної власності обранці підтримали без зауважень.